І це вже апогей політиканського пліткарства. Я вважаю, що замість того, і ми неодноразово, фракція Народного фронту закликала своїх колег із фракції коаліції, давайте працювати, давайте все ж таки змінювати, впроваджувати реформи. А замість того, якісь плітуться інтриги, пліткують. І після чого, я розумію міністрів, я також був міністром, працював в уряді, коли постійно що якісь плітки, чутки, ніяких неофіційних листів, а оголошують, хто буде в наступному уряді. І без рішень фракції, безвідповідально, то цілком природно, що люди не можуть працювати в такій атмосфері. Я вважаю, що це реакція Абрам'янчуса на те, що твориться зараз навколо всього уряду. Що реформи треба впроваджувати. Вони подають дуже багато законопроєктів. Я теж не розумію, чому коаліція не дає голоси для такого важливого процесу, для того, щоб ми розпочали процес приватизації державних підприємств.